Сьогодні на Велофорум зібралося більше як 140 людей з 25 міст України, а також з 8 міст Євросоюзу. Ми дуже раді, дуже втішені, атмосфера супер позитивна. Стільки любителів велосипедів як транспорту жодного разу ще не збиралося в одному місці в Україні. І все організовано на високому рівні. Ми дуже вдячні місту Львів за гостинний прийом, за прекрасну локацію, за цей чудовий готель, за дуже активних людей. Сподіваюся, що конференція дасть поштовх і натхнення велосипедним активістам та представникам органів місцевого самоврядування, які були присутні на конференції, робити щось велосипедне у своїх містах. Тобто, що вони повірять і в свої сили, в те, що розвивати велосипед як транспортний засіб можливо, це цікаво, це важливо і це весело. Forum Congress, I think it is one of the most important as far as inspiration. I expected something interesting, but what I found was far beyond my expectations. I learned much more, and today we were particularly lucky. We were cycling in the streets of Lviv, which is one of the most wonderful cities in Europe. Я вважаю, що за цим майбутнє. Оскільки навіть за показниками автомобілізації Україна і моє рідне місто Київ, воно навіть не досягає рівня Європи і Північної Америки. Однак уже виникають серйозні проблеми з трафіком, з тим, що всі машини не вміщаються. Майбутнє за велосипедним транспортом, за громадським транспортом, тобто це від цього нікуди не втікти. I guess from our own experience in Riga, Latvia, as I already mentioned in my presentation, don't hesitate to import knowledge. Do not make the same mistakes that hundreds and tens of towns and cities have made. It is much cheaper to import knowledge in form of professionals from other countries and cities. I'm also in an NGO in my city that deals with biking, and we're consulted, and we also cater for bike infrastructure in the city. And also I'm in the lowest rung of local authorities in my city, so I'm trying to climb up the ladder and do some crucial things and try. Well, my goal right now is to make the local authorities realize of the importance of sustainable mobility, because the problem is they don't know what it is, and I feel like I